Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Жителі Курської області повідомляють про гучні вибухи. Також місцевим надходять смс-повідомлення про обстріл. Вочевидь, росіяни знову обстрілюють своїх у Курській області, щоб залякати місцевих жителів та пришвидшити набір добровольців. Місцевих жителів регіону прикордонних з Україною районів попереджають про обстріл та просять прийти в укриття. Жителям Суджа Курської області приходять смс від служби надзвичайних ситуацій про обстріл. Також місцеві жителі повідомляють про гучні звуки у Суджанському районі. Місцевим активно приходять смс-повідомлення з проханням перейти в укриття. У мережі навіть з'явилося відео з бавовною. Щоправда, звуки на цьому відео нагадують вильоти, а не прильоти. Вочевидь, росіяни вирішили вдатися до традиційного сценарію провокації – обстріляти самих себе. Цікаво, що це вже не перша бавовна у Курську 19 лютого. Зокрема, зранку у неділю губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що ЗСУ буцімто тричі за ранок сьогодні обстріляли прикордонне село Горналь Суджанського району. Ніхто не постраждав, але у трьох домівках вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади. Наголосимо, що Курська область межує із Сумською, прикордоння якої російські загарбники щодня обстрілюють з мінометів. Догралися, днем раніше жителі Курської області сиділи без світла. У суботу 18 лютого Роман Старовойт поскаржився на проблеми з електропостачанням у двох прикордонних населених пунктах Курської області. Звичайно, він заявив, що їхньою причиною став обстріл. Мовиться про населені пункти Краснооктябрьський і Волфіно. Крім того, газорозподільчу станцію пошкодили у тій самій Єлизаветівці. Привиділося окупантам ще й цілих 5 прильотів у районі села Горналь, що у Суджанському районі. Щодо буцімто влучань в інших населених пунктах, то Старовойт доклав, що два снаряди упали на околиці Єлизаветівки та неподалік під станції села Попова-Лежачі Глушковського району. Наголосимо, що ЗСУ не б'ють по цивільних об'єктах Росії. Можливо, це провокація або просто наслідок кривої роботи їхніх сил, які зранку того дня завдали по прикордонню Сумщини ударів з мінометів, кулеметів та артилерії. Загалом впродовж дня ворог здійснив обстріли 4 територіальних громад області: Хотінської, Білопільської, Новослобідської, Путивльської. Було зафіксовано понад 75 прильотів. Зазначимо, Україна має повне право бити по військових цілях на території Російської Федерації, але робитиме це виключно власною зброєю. Техніка, передана Києву західними партнерами, для цього не використовуватиметься. Про це секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов сказав в інтерв'ю азербайджанському інформаційному агентству «Репорт», опублікованому 9 лютого. Маючи зброю власного виробництва, ми маємо повне право знищувати ті об'єкти, які є загрозою нашій національній безпеці, прокоментував секретар РНБО. Як приклад, Данілов навів Харків, який обстрілюється з території країни-агресора ракетами С-300. Чи маємо ми право знищити ці системи, які розташовані на території Росії? Так, маємо, підкреслив він. Водночас секретар уточнив, що Україна може це зробити виключно власною зброєю, яка є сьогодні в арсеналі ЗСУ, не використовуючи західної техніки. У нас є власні ракети, у нас є власні комплекси, у нас є власні БПЛА, які можуть виконувати ці функції, додав Данілов. Нагадаємо, Олексій Данілов 9 лютого також заявив, що Україна зможе отримати танки «Леопард» задовго до настання літа. Водночас, за словами секретаря РНБО, передача американських танків «Абрамс» займе деякий час. Раніше цього місяця міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Київ готовий дати гарантії, що далекобійна артилерія, отримана від країн Заходу, не використовуватиметься для завдання ударів по Росії. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!